Швидка динаміка поширення коронавірусу нині ще зберігається у Києві, на Вінниччині, Одещині, Львівщині, Івано-Франківщині. Хоча загалом, за словами президента Володимира Зеленського, на даний момент немає критичних спалахів. І загалом Україна до другої хвилі готова. Подробиці далі у репортажі. Україна готова до другої хвилі коронавірусу, повідомив президент на селекторній нараді з очільниками головних відомств держави. Хоча Володимир Зеленський сподівається, що друга хвиля хвороби омине країну. За словами президента, сьогодні немає критичних спалахів або якихось червоних точок, пов'язаних з поширенням коронавірусної інфекції. Кількісний поріг тих, хто одужав, перевищив 50%. Водночас очільник МОЗу Максим Степанов повідомив, що кількість щоденних тестів постійно нарощується. Нагадавши, що в перші дні робилося лише по 200 тестувань, система лабораторій потребувала відновлення. Нині щодня лабораторії опрацьовують біля 20 тисяч зразків. Він також додав, що вже протягом 3 тижнів зберігається приблизно однаковий рівень показників щодо виявлення підозр і зражень. Минулого тижня госпіталізація в цілому пішла на спад. Коли ви проходите самоізоляцію, бажано максимально дистанціюватися від решти членів сім'ї. Якщо є така можливість, щоб ви перебували в якоїсь окремій кімнаті, обов'язково користуватися посудом, яким не користуються інші члени сім'ї. Однак поки не у всіх регіонах можливе пом'якшення карантину. Київ, Вінниччина, Одещина, Львівщина, Івано-Франківська область мають надто високу динаміку поширення коронавірусу. На Чернігівщині роблять мало тестів. У Харківській області і Волині надто високий щоденний приріст хворих на COVID-19. А на Закарпатті краще з динамікою, але в лікарнях залишається висока заповненість – майже 74%. Найгірша ситуація на Львівщині – тут зафіксовано 115 нових випадків, у Києві – 77. На Миколаївщині – спалах у курортному селі Рибаківка. Там захворіло 15 місцевих мешканців. Це не відпочиваючі, це лише тільки місцеві. Значить, по одному з кафе сама господиня цього кафе, хазяйка, і ті люди, які працювали в цьому кафе. Відпочиваючи, не торкнулася ця ситуація. У столиці вже майже 7 тисяч киян підхопили коронавірус. За минулу добу підтвердили 77 нових випадків. До шпиталів доправили 15 пацієнтів. Решта вдома на самоізоляції, повідомив Віталій Кличко. Столичний міський голова закликав городян не забувати про важливість носіння масок та дотримання дистанції. Держпродспоживслужба та муніципальна охорона й далі стежать за дотриманням санітарних вимог. За понад тиждень перевірили майже 1500 ресторанів, кафе, магазинів та ринків. Виписали 566 протоколів, закрили 7 розважальних закладів. Тетяна Анкудінова, Олена Горячева, «Факти ICTV».